Марка Танк, що належить китайській компанії Great Wall Motor, запустила у продаж рамний позашляховик з індексом 330. Основою послужив знайомий танк 300, але змін достатньо. Підвізка доопрацьована з акцентом на оффроуд. Під капотом з'явився потужніший бензиновий бітурбомотор V6 об'ємом 3 літра, а на зміну 8-ступеневому автомату прийшов 9-ступеневий. А головне, танк 330 виявився дешевшим і коштує 330 тисяч юанів, або в перекладі 45 600 доларів. Танк 330 – це не що інше, як потужніший різновид вже добре відомого рамного позашляховика Танк 300. Нагадуємо, що звичайний Танк 300 оснащується 2-літровою бензиновою турбочетвіркою, потужністю 220 кінських сил, 380 ньютон-метрів крутного у парі з 8-ступеневим гідромеханічним автоматом. А танк 330 отримав 3-літровий бензиновий бітурбомотор V6 від старшої моделі Танк 500. Танк 330 вже видає 354 кінських сили та 500 ньютон-метра крутного. Коробка передач – 9-ступеневий гідромеханічний автомат. Час розгойну від 0 до сотні скоротився з 9,5 до 7,2 секунди. З новим двигуном і коробкою передач максимальна маса причепа, що буксирується, зросла з 2 до 2,5 тонни. Споряджена маса збільшилася майже на 300 кг і становить 2480 кг, а середня витрата палива збільшилася на 20% до майже 12 літрів на 100 км. Танк 330 має посилені бампери, в передній вбудовані кенгурятник і лебідка, сталевий захист порогів та днища, накладку на капоті з 2 повітрозабірниками і міцні колеса, взуті в зубасті 18-дюймові шини розміром 265/70. Габаритна довжина – 4772 мм, ширина – 1970 мм, висота – 1960 мм. Колісна база – 2750 мм. Дорожній просвіт зріс з 224 до 242 мм, а кут в'їзду становить 36 градусів, кут з'їзду – 33 градуси, кут рампи – 25 градусів, глибина долаємого броду – 750 мм. У системі повного привіду Танк 330 використовується муфта відбору потужності на передню вісь. Вона за замовченням працює в автоматичному режимі, режим 4A, але її можна заблокувати, режим 4H, або навпаки розпустити, режим 2H, щоб їхати на задньому приводі. Режим 4L включає знижуючу передачу в роздатковій коробці та може збільшувати крутний момент в 2,64 рази. Передній та задній міжколісні диференціали також оснащені примусовими блокуваннями. Салон такий самий, як у Танк 300, але з максимально повною комплектацією та багатою обробкою. На підголівниках передніх крісел є тиснені написи 330V E6, де літера E вказує, що бензиновий двигун забезпечений м'яко-гібридним довіском у вигляді 48-вольтового стартер-генератора. В іншому інтер'єр не змінився. Тут також розташований здвоєний екран з тачскрином на 12,3 дюйми, круглі дефлектори обдування в стилі Mercedes і суворий селектор коробки передач. Ідея створення Танк 330 народилася у маркетологів Great Wall Motor ще минулої весни на хвилі зростання популярності свіжо запущеного бренду Танк. Компанія вирішила перевірити в режимі краудфандингу потенційний попит на Танк 300 з потужним двигуном V6 і всього за 6 секунд отримала 1000 заявок із внесеною предоплатою. 16 березня на китайський ринок вийшов серійний Танк 330 з фіксованою ціною 330 тисяч юанів або 45 600 доларів. Він буде випущений тиражем 1000 екземплярів, які дістануться власникам броні. Але згодом будуть додаткові тиражі, правда, також лімітовані. Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі!